Сьогодні ми будемо плести новорічну цукерку. Вона плететься на проволоці та не дуже складно, тобто дуже легко. Для початку треба обрати кількість бісеру. Це 11-й майстер-клас Ксенії Сердюк у Хмельницькому освітньо-культурному центрі «Гончаренко Центр». 10-річна майстриня щотижня по суботах навчає дітей та дорослих бісероплетінню та збирає кошти на допомогу українським воїнам. В мене є захоплення – це бісероплетіння, та саме їм я вирішила допомагати Збройним силам України. В мене є сторінка в Інстаграм, я продаю свої роботи та всі зароблені гроші відношу на допомогу ЗСУ. Передала понад 20 тисяч гривень. Відношу у штаби допомоги ЗСУ, також передавала на збір у Гончаренко центр на антидронові рушниці та ще багато інших. Війна застала сім'ю Ксенії у Покровську Донецької області. Звідти родина евакуювалась до Хмельницького, розповідає партнерка освітньо-культурного центру Романа Цісар. Спочатку дівчинка відвідувала у центрі уроки англійської мови, а згодом і сама запропонувала проводити майстер-класи з бісероплетіння. Ми, звісно, прийняли цю пропозицію, і на сьогоднішній момент дуже багато діток задоволені роботою з Ксюшею. Ксюша долучилася до збору на антидронову рушницю. Кошти, які вона передала, це близько 2000 гривень, це виручені безпосередньо з продажу її, скажімо так, виробів, які вона робить на нас на центрі. У готовому варіанті має вийти ось така цукерка. Ось така. Так. Дівчата Жанна та Аня відвідують усі уроки, які проводить Ксенія. Говорять, що вироби, які виготовляють на майстер-класах, зазвичай дарують рідним та подругам. Ми сьогодні прийшли на майстер-клас по бісероплетінню. Нам запропонували зробити цукерки. Цю цукерку, що ми робимо зараз, вона буде висіти на моїй ялинці вдома. Ксюша нам пояснює дуже добре, якщо в нас щось не виходить, вона підходить до нас, виправляє, каже, як правильно, і вироби виходять дуже прикольні. Мати Ксенії Тетяна розповідає, на жаль, дочка не з чуток знає, що таке війна. Тому після евакуації вона вирішила допомагати ЗСУ тим, чим може і що вміє. Мабуть, така наша доля – всім допомагати армії, щоб наблизити перемогу. Це було її самостійне особисте рішення, яке ми підтримали разом з батьком. Ми всіма способами, всією родиною допомагаємо, адже ми повинні повернутися додому. Ксенія плете патріотичні прикраси, брелоки, іграшки. Немало з них в образі тваринок. Дівчинка каже, що любить тварин. Від наслідків бомбардування загинула її собака та кицька. Розповідає, сумувала за ними. Але одна поціновувачка таланту маленької рукодільниці допомогла їй придбати песика, якого назвали Байрактаром. Коротко – Байрік. Жила я весь цей час, сумувавши за ними, але потім співачка Юлія Рознін допомогла відтворити мою мрію. І тепер в мене бігає чорний комочок шерсті вдома. Англійський кокер-спаніель, звати його Байрактар. Він допомагає мені не відчувати себе самотньо. Найбільше мені не вистачає рідного дому та миру в країні. Я буду допомагати ЗСУ, поки ми не переможемо. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.